Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і будьте завжди зі мною. І так, про що ми сьогодні будемо говорити? Весна крокує швидко, і ми бачимо, що сьогодні нам потрібно посадити моркву. Тому перш за все я вам покажу про моркву. Далі покажу наш інжир, покажу наш ящик для перегною. І, звичайно ж, покажу, яка розсада на сьогодні. Та, яку ми посадили 3 дні назад, і перець. Ну і куди ж без перших квітів? Покажу вам крокуси, покажу чудовий ряст, який у нас кращий, ніж в лісі ми бачили. І всім лайк, дякую вам за ваші коментарі і бажаю вам чудового дня і чудового настрою. Будьте зі мною! Ну що, поїхали на грядку? На ділянку? І так, вперед! Пятно передає привіт. Рожевий носик. Сьогодні в нас 26 березня, 24 рік. І ми сьогодні будемо садити моркву. Якраз саме час. Підготували діляночку під моркву. Тут часник. Зразу покажу. Красивий. Зима для нього була чудова. І він уже піднявся вже на 10 сантиметрів. Так, кінчики. Кінчики є жовтенькі. Ну, це нічого поганого для часнику. Він чудовий. Він у нас іде без... Здобрив тут лише перегній наший. І то перегній – це тільки трава. І ось наша діляночка. Ми сюди позавчора вивезли наші перегній. Ще вон кубки лежать. Дуже чорний, такий чудовий був перегній. І перекопали, і будемо сьогодні висівати моркву. Пізніше вже для моркви буде погано, тому що вона дуже довго проклювується. І тому потрібно саме сьогодні. Хочу показати для порівняння, який оце чорний, це перегній, трава та всякі відходи їжі ми туди кидали. Перегнила. І ось така вона чорна. І для порівняння, яка земля у нас. У нас земля сіра. От, навіть видно. Наша земля сіра. А це його трохи додавить різними мінералами. Після того, як перебрали ми наші перегній і зробили, я вам початок показувала, нашого ящику для перегною. Це на куб, метр на метр на метр, і тут уже є початки, вон, картоплю чистили, там, з капустини листя, так, внизу, отут буде така, як хвірточка, чи дверки, чи калітка, як його можна назвати, одним словом, буде отвір, звідки ми потім будемо відкривати і доставати знизу перегній. Хотіла розказати, що ми завжди думали, що дерева кидати, нам хтось розповідав, що дерева кидати сюди, та й ми самі думали, що це буде чудовий перегній. Ті курчі і пеньки, які лежали зверху, вони струхли, згнили і ну, такі чудові були. А ті, які ми поклали вниз і лежали під товщою перегною, десь пів метра, вони стали камінцем, ми поливали ж, щоб воно гнило, вони стали камінцем і зовсім за 5 чи то 6 років зовсім даже не струхли ні капелюшечку. Тому зробили висновок, що всі гілки, всі дерева не можна класти вниз
в ящик для перегною, або чи на нього, кажуть, компостний ящик. Подивимося зараз на інжир. Це наша яма і жирниця. Інжирниця. Ми її вже відкрили, тому що сонечко пригріває. І саме найкраще ми побачили інжир. Зберігається йому саме зручніше, саме тут. Подивіться, яка вже чудова. Так, це називається Black Jack. Сорт Black Jack – це не такий родючий, але бачимо, тут великі будуть самі плоди. Ну, подивимось на нього. Подивимося ще на один кущ. Це Адріатичний білий, який під чорною плівкою покладений. Так, не бачу я тут початок ягід, і бребів також не бачу. Ідемо далі. Закриваємо його назад. Ще рано його відкривати. І це інжир, який був у нас в підвалі, але йому ми побачили, що вже темно. Приходить весна, і він вже тягнеться, стає такий світлий, ми його перенесли в сарайчик. Поставили градусник. Тут 11 градусів, я бачу. І тут це теж Адріатичний білий. Бачимо, що бреби є. Чим хороший Адріатичний білий, ми зрозуміли в наших широтах. І для нас він дуже чудовий. Він дуже, дуже плодовитий. Тут біля кожної гілочки буде бреба. От тут вони меншенькі. Той кущик, який був в хаті, він викинув бребу, я вам показувала, і та бреба впала. Хатні умови для них не підходять, для рослинок не підходять. Там треба, щоб була волога і не було цієї жари. Ну, не дивлячись на те, що я вам покажу, яка чудова розсада. А це вже краса пішла. Гіацинт. Проліски квітнуть. І зараз гіацинти. Ряст пішов також. Крокуси ще цвітуть. Це цей крокус, який нам залишила наша подруга. Подобається їй їсти крокуси. Саме я вон бачила, там маленький крокус, я його накрила. І вона, я її накрила тільки тоді, коли побачила. О. І вона почала його виковирювати. Побачила, що ще. А ні, ось ще один є. Дякую тобі, Дашка, що ти нам залишила квіточки. Проліски. Уже тюльпани під 10 сантиметрів. Там гіацинти пішли, тут темніше, тут гіацинти лише пробиваються. Крокуси, які Дашка нам залишила. Дашка, дякуємо тобі. Ти нам залишила полюбуватись. Кажу, самі винні, прикривайте все. Добре, почули. І ряст. Я вам показувала в лісі в ряст, а у нас ряст набагато кращий. І тепер ми підійшли до нашої розсади, як і обіцяла вам показати, оцім перцям. Тут більше 3 тижнів вже. Вони вже мають 4 листочки. І стоять внизу тут у нас батарея, ще іноді включається вночі, буває прохолодно. І
Бачимо, що вони повернулися до вікна, то ми їх періодично перевертаємо в іншу сторону. Це я вам показувала в минулій передачі перці. Цим перцям десь 2 тижні. Тут 2 листочка. Вони були просто накриті таким самим ящиком. Ящик без дірочок внизу. І тут ми лише поливали. Як ми поливаємо розсаду? Розсаду ми поливаємо за допомогою отакого оприскування. І все. Щоб її не було занадто багато. Цим перцям 2 тижні. Десь так, 2 тижні. Тут 2 листочка, тут прокльовується. Ось перець дуже довго прокльовується, тому його потрібно завжди садити раніше. А зараз покажу вам помідори, які ми садили 3 дні назад. Цей ящик ми так і не накрили плівкою, а цей ящик накрили. Давайте почнемо з цього, де не накрили. Тут приходиться перевертати, тому що біля батареї, коли йде тепло, тут тепліше, і вони вже, бачите, вже мають по 2 листочка. З цієї сторони, де стояло біля вікна, ще немає нічого. Ось серединка вже прокльовується. Тобто помідорам треба для того, щоб проклюнулися, треба тиждень. А перцю, щоб проклюнулися, треба 2 тижні. Оце ці. Тепер покажу вам ті. У нас тоді не хватило, не було плівки. Ми потім затягнули. Розказую, яким чином. Ось тут, де затягнули. Яким чином ми робимо оцю міні-тепличку? Звичайну кулінарну плівку я беру і натягую звідси, сюди затягнула трошечки, натягнула навколо, підтягнула і низ також сюди, потім тут натягнула, оскільки у нас стреч-плівка, вона раз і тут пристала. Ось з другої сторони. Ось вона пристала. Далі нам вже треба, щоб була щільність, щоб не заходило повітря, тобто, щоб тут був парничок. Далі я, оскільки це кулінарна плівка, вона якраз була по ширині нашого ящика. Далі я взяла отут ось скотчем, підтягнула і приклеїла до самого ящика. З цієї сторони 2. І з цієї сторони також 2. От і все. Теж дирок внизу ящика немає ніяких, тобто суцільне дно. От такі вирощуємо. Дивимось. Пишіть коментарі. Всім, хто зі мною, дякую. До нових зустрічей на моєму каналі.